Тобі гроші б'є за це. Я просто про інше, знаєш. Ні, за DJI цей же ж. В смисі не платите, як ти? Ні, все, пусть на капоти додому. Я вже все. Ні, мені просто... Ти мені скажи, от на рахунок DJI проти Аджіара того китайського, що ти скажеш? Ти ж літав сезон на тому. Що те гівно, що це гівно. Це мнення експерта. Я вже вважаю себе експертом в цьому нелегкому ділі. Тричі клали, значить все. Ну це ще не разу, ну це діло времені. Та ні, ну я хочу правди, нафіга мені до це ми... Ну що правда, Анатолійович, ну ціна качість, ну той же ж дешевший, вдвічі ви казали, так? Да? Ну так, да. Той, ну, той десь... Якби ми два взяли тих, то воно б та на те й вийшло. Тільки той не жалко було вкласти. Ну так, да, це не дай Бог впаде так. Ну, а що ще в нього такого фігового? Того бак знімається, цього не знімається, так? Да? Так. Да. Що ще? Не знаю, зарядка хороша, оце про зарядку тільки можна сказати, що хороша, швидко заряджає. Може поки нова? Ні, воно, ну, дійсно, і просто, що вона компактніша набагато, там проводків, де нова куча була, тут одна зарядна. Ну там китайці, блядь, тримають, а це хто зробить, це чи є? Це? Да. Китаєць. Ну. Ну то, як там кажуть, поганий китаєць, дешевий китаєць. Це дорогий китаєць. А це дорогий китаєць. Пускавати можуть. Деякий він компактніший, розкладати його по-конченому. Ну так словом, він хоч складається, а GR не складається. Ну така яка різниця, так цей більший в одного вдвічі. Той маленький, що? Ну той 20-й, а цей 30-й. Ну то ж, треба купляти такого, щоб бак літрів на 50, щоб він взагалі, ну, 10 гектарів завинив, щоб бабла піднімав. Генератор за собою не потягнув. Да. Щоб я так 6 бочок 200-літрових ставив, за сутки губ. Баксів 150 в карман і додому спать доволі. Тоді тобі Вагронікс. Я не кажу, там, це там, де бабла багато. Ні, оці, що дрона заганяли, приїхали, ви бачили, беха в нього, то джип, я не знаю, робочий. За сезон заробив, казав. За сезон на беху? Так, блядь, один в Бразилію всі бався, а другий десь за границю. Анатолійович, шо? На сезон отпуск можна взяти? Де, з дроном? Ні, у вас це. Я і з дрона заберу нашого. Будете бабло цей. Хай вам башляю. Ти знай мене дрони? А що? Мать тебе так, ту срачку, от перетерпи.